У Києві затримали організатора нелегальних перевезень іноземців. Почалось усе з того, що у поліції отримали інформацію про мігрантів, тож вирішили перевірити її. І дійсно, в одному зі столичних хостелів та в кількох орендованих квартирах на вулиці Маяковського правоохоронці виявили 16 нелегалів. Виявлено на території міста Києва, Деснянському районі, 16 громадян Республіки Бангладеш, які мали намір у подальшому перетнути державний кордон України та потрапити до країн Шенгенської зони. Поспілкувавшись з ними, виявилось, що ще 37 мігрантів не планували лишитися в Україні, планували їхати в багатші країни. Також, як з'ясувалось, усіма мігрантами, так би мовити, опікувався 64-річний закарпатець. Він, власне, і мав організовувати їх перетин українського кордону до Польщі. При цьому оцінював свої послуги у щонайменше 4 тисячі доларів США з кожного іноземця. Втім, бізнес таки накрився, організатора та його спільників затримали. Правоохоронцями іноземців доставлено до Державної міграційної служби в місті Києві для подальшого вирішення їх питання щодо перебування на території України. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення через державний кордон України. Водночас правоохоронці ще мають з'ясувати, коли та яким чином іноземці перетнули державний кордон і потрапили до України.